Вітаю в ефірі телеканалу «Алікс» новини спорту. В студії працює Анна Солошенко. Новий чемпіонат України стартував матчем ЗТРу та гандбольного клубу «Одеса». Віце-чемпіон, як зазвичай, грав впевненіше, що одразу відобразилося на табло. За першу половину зустрічі запоріжці вели 9-0. Перший м'яч у одеситів забив Євген Чуприна, що реалізував 7-метровий кидок. Другий гол на своє прізвище записав Володимир Горюнов. За перший тайм підопічні Віталія Андронова кілька разів перетинали позначку у плюс 9 – 11-2 та 12-3. Після цього гості стали діяти більш рішуче у атаці. На перерву команди пішли за переваги ЗТР у 7 м'ячів. На початку другої 30-ї хвилинки запоріжці знову встановили позначку плюс 9. Здавалося б, віце-чемпіон повинен створювати розгром. Втім, настирливі одесити так просто не здалися. Спочатку Антон Петрощак забив гол, Владислав Залеський не реалізував 7 метрів, а далі ще два влучних постріли у гостей. Розрив у рахунку поступово танув, на табло вже загорілися 19-15. Одесити були за крок до сенсації. Втім, досвідчені Олексій Ганчев та Євген Константінов змінили рахунок на 21-15. Фінальна сирена зафіксувала 25-17 на користь ЗТР. І до інших, не менш цікавих новин спорту. Гандбольний клуб «Мотор» стартував виїзним матчем у Лізі чемпіонів. Зі стартових хвилин підопічні Миколи Степанця намагалися нав'язати боротьбу горському «Веспрему». Хоча із хвилюванням та певно нервовістю довгий час не вдавалося впоратися, через що були втрати м'яча та вилучення, і реалізація могла бути би кращою. Втім, на екваторі першого тайму український чемпіон фактично наздогнав своїх візаві 9-8. Особливо активно працювали над активом провідної української команди Борис Пуховський та Єдина Смолашинська. Останній, до слова, виявився і на лінії роздачі асистів. Одну з таких гольових передач на 21-му обороті секундної стрілки видовищно відправив у ворота Дмитро Дорощук. Надалі подібні відваги із запорізького боку страж горських воріт намагався припиняти, у чому, відзначимо, він досяг успіху. Підопічні Давида Давис-Камара накопичили 3 м'ячі переваги за другу половину тайму, а на перерву пішли з 4 пунктами в плюсі – 17-13. У заключній 30-й хвилинці, на жаль, заміна воротаря в складі гандбольного клубу «Мотор» не допомогла створити грандіозний фундамент для ефектного камбека українців. На жаль, протягом другого тайму не вимальовувались навіть оберси того самого камбека. Занадто очевидною була угорська домінанта сьогоднішнього гандбольного вечора. Чи не внесла змін до загальної картини гри і атака підопічних Миколи Степанця? 7 проти вешпромської шістки. Надійність Штербрінка невдало зводила на ні гольові спроби гостей. Гравці Вешпрома в свою чергу користувалися помилками суперника, яких було неприпустимо багато. Нервові здавались знаки. Різниця в рахунку зростала, і наздогнати Вешпром для Мотора завдання було вже надможливе. Наступний матч лідер української суперліги проведе 22 вересня в польському Кельце, де в рамках другого туру Ліги чемпіонів зіграє з екс-переможцем змагань 2015-16 року Віві Кельце. Початок матчу о 21-й годині за київським часом. МФК «Металург» знову поступається у першій лізі. На цей раз підопічні Івана Богатиря нічого не зуміли протиставити гірнику «Спорт». Господарі, які на тижні залишилися без головного тренера, у першому матчі здобули важливу перемогу. Єдиний гол у другому таймі забив Юрій Батюшин. До речі, футболіст при попередньому наставнику рідко з'являвся з перших хвилин. У власному штрафному сфалив Сергій Рудика, тож суддя без вагань призначив 11-метровий. Запоріжці нічого не зуміли протиставити господаря. У них нічого не виходило в атаці. Ще й Олексій Разуваєв заробив вилучення на останніх хвилинах, тим самим перекресливши усі сподівання запоріжців. Як потім зазначить головний тренер «Металурга» Іван Богатир, це була найгірша гра в сезоні. Як і в Кубку України, так і в чемпіонаті гра завершилася для «Металурга» невдало. Наступний матч запоріжці проведуть на полі Славутич-Арени 20 вересня у 18-й годині. Президент України Володимир Зеленський підписав указ про відзначення державними нагородами України з нагоди Дня фізичної культури і спорту. Приємно, що серед великої кількості прізвищ, що отримали відзнаки, є й наші запорізькі тренери. Медаль за працю з витягу отримав Валентин Олегович Русанов, старший тренер національної збірної команди України з боротьби вільної. Звання «Заслужений працівник фізичної культури і спорту України» отримали Геннадій Васильович Кірпіньов, старший тренер дитячо-юнацької спортивної школи «Дизеліст» з вільної боротьби, та Лаврентій Шмамонович Майламян, тренер-викладач дитячо-юнацької спортивної школи номер 6 Запорізької міської ради. Спортивна редакція телеканалу «Алікс» щиро вітає наставників з заслуженою відзнакою професійних досягнень.
І маємо ще один чудовий привід для привітання. У тренера-викладача з волейболу та його дружини Анни народився син. Від спортивної редакції телеканалу «Алекс» прийміть наші найщиріші вітання. Бажаємо маленькому диву міцного здоров'я, великого щастя на життєвому шляху і світлої вдачі. А батькам терпіння та тільки приємного клопоту. І на цьому ми завершуємо наш спортивний випуск. Втім, більш детально про досягнення запорізьких спортсменів вам розповість моя колега Анна Клименко в програмі «Алекс Спорт Підсумки» рівно о 21-й годині. Партнер нашої спортивної редакції – страхова компанія «Уран та Січ». Ми працюємо для вас.